ДТП за участю вантажівки та легковика трапилось сьогодні близько полудня на об'їзній дорозі при в'їзді у Великі Гаї. Фура, яка прямувала із Стрия до Хмельницького, постраждала найбільше. Її перекинуло, внаслідок чого вантаж, який був у грузовику, розкидало поблизу автівки. Водій транспортного засобу, що поніс найбільші матеріальні збитки, розповів, як все трапилось. Мене підрізав таксіст. Просто-напросто. Я втікав. Зачепив одну машину і зачепив другу машину, вже як положив, пішов в юзу. Машина моя, а за товар буду відповідати. Додамо, на перехресті, де трапилась ДТП, доволі пожвавлений рух транспорту. На момент приїзду нашої знімальної групи світлофорний об'єкт не працював.